сьогодні спробували скоординувати таку діяльність з іншими громадськими організаціями для того, щоб розробити такі нормативні правові документи місцевого рівня, які би давали можливість самій територіальній громаді, тобто населенню, мешканцям цієї громади, впливати на прийняття рішень ради. Це питання стосується і статуту, це питання стосується і органів самоорганізації населення. Сьогодні ми працюємо над статутом Велецької громади, сьогодні ми працюємо над статутом Голодської громади, для того, щоб ці статути були повноцінні і не були просто прийняті для галочки, щоб там рахувалося. І ми стикнулися також з такою проблемою, що багато людей не проінформовані і не знають про ті процеси, які відбуваються. І, звичайно, ще є проблема активності самих мешканців з однієї сторони, тому що не завжди всі і хочуть зрозуміти, що відбувається. Вони обмежуються своїми якимись планками, за які далі не хочуть переступати. Але ми говоримо про те, що із зміною системи управління, зміною системи організації влади, зміною територіальною необхідна зміна і ментальності. Ті країни, які добровільно проводили реформи, всі реформи завалили. Перший приклад – це Франція, де реформа 72-го року Жоржа Пуйду добровільно так залишилася недавно, і там 36 тисяч комун сьогодні є. От. Латвія, ще декілька країн, Нідерланди, можна наводити країни, які добровільно, жодна країна не провела реформу. Ті країни, які поєднували добровільність з адміністративністю, ті країни досягли успіху. От Данія, вона проводила спочатку добровільну реформу, робили 7 років цю реформу, нічого не вдалося зробити. Тоді сіли представники всіх регіонів, кабінет, уряд, сіли за стіл загальний, намальовували карту, порахували бюджети, порахували інфраструктуру. Всі політичні сили, які могли, погодилися більшість і зробили динамічну реформу на всіх рівнях. І сьогодні, щоб ви так розуміли по цифрах, що Данії громади не може мати менше 20 тисяч населення.